Фотографиня-стиліст Анна Аксьонова започаткувала проект «За сотку», де одягає людей всього-навсього за 100 гривень. Як це виглядає та трохи детальніше про неї просто зараз. Анна Аксьонова, фотографиня-стилістка, закінчила Київський національний торговельно-економічний університет за спеціальністю маркетинг. Працювала в банківській сфері, в агентстві нерухомості. Наразі безробітна, весь час присвячує фотографіям. Кредо – кожен є ковалем свого щастя. Хобі – малювання та хендмейд. Я бачив фото, я бачив проекти. І знаєте, дуже круто виглядає. Перше питання – за сотку. Це всього за сотку чи перевалює за сотку? Было пару раз, что за 100 гривен оно переваливало, но чаще всего это даже меньше, чем 100 гривен. Там за 80, за 70, в принципе, можно легко одеться. Реально можно одягнуться? Я сейчас на 100 гривен. Это около 60 гривен, вот это вот 40. Але ж вы не рахуете полный лук, правильно? Да. Тобто зуття вы не враховуєте? Если у человека есть обувь подходящая, то как бы мы сразу ее там берем, он себе подбирает ее. А так аксессуары, обувь мы не берем, потому что ну, это повседневная одежда любого человека. Можете трохи детальніше рассказать про те, от, взагалі, як з'являється ідея та з чого ви відштовхуєтеся, коли обираєте лук для людини? Вообще идея появилась относительно недавно, когда вот я перебирала мамин гардероб, нашла старое ее платье, добавила тоже ее же сапоги, и вот этот образ у меня уже был готов. Я решила, что можно покупать старую одежду в секонд-хенде, ее как-то дополнять, может перешивать, если надо, и уже это будет полноценный образ. И вот потихоньку там крупица за крупицей идея складывалась, и вот появилась ідея за сотки. Одівати людей на 100 гривень і потім робити їм повноцінну фотосесію. Хто був першою моделлю? На кому експериментували? Взагалі, першою моделлю в даному проєкті була моя київська подруга. І от ми з нею понемножку на неї училась, скажімо так. Вона була моєю первенцем в даній ідеї. А потім попросила одну черниговскую блогершу мне помочь. Она мне привела подруг своих, сделала такую мини-рекламу, и у меня появилось большое количество людей, которым заинтересовал данный проект. От вы позиционируете себя как фотограф, фотографиня, стилист. Кого у вас больше, фотографа или стилиста? Фотографа. Конечно, фотограф. А вы начинали ну, фотографию с чего? Також, когда это было? Вообще, вот сколько я себе помню, я занималась фотографией. У меня, по-моему, на 6 лет мама подарила первую мою собственную камеру, еще пленочную. А в 2012 году я уже сама себе заработала на первую свою вот, цифровую камеру. То есть я всю жизнь занималась фотографией. Это было мое хобби, и уже я превратила ее в основной вид деятельности. Ну, деякі дизайнери, стилісти, вони десь нам навчаються, чогось натхнення черпають. Ви звідкіля берете це? І коли ви зрозуміли, що можете ще окрім фото бути по той бік, ще вдягати людей? Оно було почти завжди, оскільки коли до тебе звертаються клієнти, вони звертаються не тільки за тим, щоб ти його пофотографував, але ще мог підібрати образ, щоб от була красива картинка. Поэтому я всегда помогала своим клиентам в подборе одежды. Если надо было, я их красила. То есть я даже научилась визажу. То можно еще там через дефис писать визажист? Можно, конечно, можно. Я вот потихоньку пока набивала руку на фотографии, заодно набивала на стилистике, то есть подбирала полный образ девочкам своим и уже красила, когда они просто обращались ко мне, что вот мне не хватает макияжа. Я потихоньку училась и вот добилась таких моментов. А чому, на вашу думку, важливо, щоб усі ці параметри між собою співпадали? Ну, тому що, я поясню, бувають випадки, коли там, знаєте, там фотографія або просто там в ню, або у якійсь дуже дизайнерському одязі. От чому в вашому проєкті важливо, щоб все ця картинка співпадала? І, до речі, чи підбираєте ви мейкап під той одяг, коли ви вже обрали? В проекте «За сотку» я девочек своих не красила, они все делали сами. Я им помогла подобрать образ на секонд-хенде. Чаще всего
мы просто приходили, и я говорю, что у меня нету цельной картинки. Мы сейчас ходим, вместе с вами выбираем. Вы там выбираете одежду по своему стилю, и я уже потом буду дополнять. То есть у меня цель не слепить все, что есть, а так, чтобы и людям было комфортно в той одежде, которую мы нашли. И потом уже я как со своей точки зрения дополняла, чтобы это было красиво, это было гармонично. А вы им даете задание, типа, убрать до 100 гривен максимум? Нет. Типу, немає такого, що вони там бігають, взвішуються і там, а, я хотіла це, але воно не підходить. У нас було так один раз, коли ми немножко вийшли за бюджет, но оно того стоило. Там дуже був елегантний образ і ткань дуже хороша. Тобто один раз ми зробили исключение в такій ситуації. До речі, чому саме сотка? Це виклик якийсь собі або проєкту? Чи ви вважаєте, що цього достатньо, аби вдягнутися, ну, достойно? Цього достатньо. Тобто, якщо у тебе є обувь, от чисто обувь, то одежду любу можна підібрати, навіть аксесуари можна підібрати на 100 гривень. Тобто, це вполне реально. А хто платить, до речі? Платять клієнти. Окей. А як вони ставляться до того, що це, ну, я так розумію, для деяких це психологічний бар'єр, що одяг да. з секонд-хенду? А взагалі, як більше психологічний бар'єр перед фотографією. То есть я со своими клиентами договариваюсь, вот почему мне хочется с ними ходить по секонд-хендам. Во-первых, потому что они перестают меня бояться. Вот всегда, когда ты видишь первый раз человека, причем что вот это заказчик, например, они очень сильно боятся. А я же с ними встречаюсь, они понимают, что я тоже человек, что меня не надо бояться, успокаиваются. Мы там подбираем полностью образ, и уже на фотосессии они чувствуют себя очень комфортно. То есть их не надо там выставлять, они уже там почувствовали человека. Не, ну, если вышли за секонд-хенд, как еще никогда не ходили, то это уже барьер. А в секонд-хендах это не барьер, потому что это та же самая одежда, просто люди вот в... Почему? Ну, это европейская одежда, им она не нужна. Они ее сдают, там специально у них есть баки. И вот эта вся одежда, которая им там не подходит, уже вышла из тренда, она привозится вся к нам. И можно в секонд-хендах найти настолько брендовые вещи, что бояться секонд-хендов – это неправильно. Ну, а боязливі клієнти попадалися вам? Такі, що коли, ну, знаєте, вони так почули, що це круто виглядає, побачили картинки, але потім, коли дізналися, що це секонд-хенд, вони сказали «стопе, не хочемо так». Такого не було. Я завжди всіх предупреждала, що це секонд-хенд. А, и почти, ну, вот, мне девочки все попадались понимающие. То есть они тоже любят иногда ходить по секонд-хендам и покупать себе какую-то одежду. До речи, чему самые девчата? А, они более дружат с камерой. Мальчики почему-то еще боятся. А, я пыталась в свой проект затащить мальчиков. Угу. А, мы даже уже ходили по секонд-хендам, но ничего не понравилось. Вот просто хлоптим, чи вам? Мальчикам. Ничего, о, такі фіфосі, да? Да, нічого не понравилось. Ого, це неочікуване. До речі, я хочу усім зараз зізнатися. Я писав, коли побачив цей проєкт, думаю, прикольно. Прикольно, напишу Ані. Що ви думаєте? Нема, нема ні відповіді, нічого. Ну, я, мабуть, не там просто писав, потрібно було в Інстаграмі писати, да, як ви мені да. сказали. Я ж людина з Фейсбуку, тому я писав у Фейсбуці. А, давайте трохи повернемося про розмову з фотографа, з любительської фотографії до професійної. Ну, ви вважаєте себе професійним фотографом? Ви щось закінчили? Знаєте, просто я знаю, що де серед фотографів є така думка, що там ти не професіонал, якщо ти там щось не закінчив, там щось таке. На самом деле нет. Я ничего не заканчивала по фотографии, но я проходила очень много онлайн-курсов, там бесплатных даже тех же самых, по поводу фотографии, по поводу обработки. Для фотографа как одна из самых важных моментов вообще фотографии – это обработка. То есть даже не то, что обработка, а обработка и видение фотографии. Вот так вот. Если человек видит целостную картинку, если у него есть просто внутренний перфекционист визуал, он будет делать картинку как можно лучше, даже без всяких курсов. То есть, если ты видишь человека, и ты знаешь, чего не хватает, чтобы он смотрелся на картинке выигрышно, то там, честно, никакой курс не поможет в этом. А вот еще больше занимает часу? Подготовка, процесс убрания одежды, фотографирование или обработка? Обработка. Це да. Скільки приблизно за часом це? В проект за сотку я пыталась обработать за день.
но это у меня редко получалось. Так вообще обработка фотографий может занимать до недели. Это если там 5-10 снимков. А загалом у вас проект скільки займає часу? По времени где-то час-два мы ходим по секонд-хендам, потом на следующий день там, или когда есть свободное время, час фотографии и около 2-3 дней на обработку. Окей, а чи не було бажання зробити собі, якщо ви там в сумі вже обрали собі сотку, то потрібно обрати собі проміжок часу, щоб він також мотивував вас прискорюватися. Знаєте, типу там за тиждень, за сотку, за не знаю скільки, а ви ж безкоштовно це робите, так чи ні? А перші моменти були безплатні, оскільки це мій був творчий проєкт, який я хотіла реалізувати. Позже, оскільки клієнтів, бажаючи зробити фотографию за сотку, появилось очень большое количество, и я решила вместо сезонов делать там, сезон там, 15 человек, я решила это сделать на постоянной основе, и так, если появляются желающие получить новые фотографии и плюс уже готовый образ от меня, то я делаю скидки на свои фотосессии. То есть за сотку я фотографирую там, по-моему, 50% скидки от моего прайса. Окей, вам подобається фотографувати, але є ще існує проєкт. Що більше вам подобається? На що ви більш готові приділяти більше часу? Типу самому проєкту чи просто фотографувати людей? Взагалі фотографувати, оскільки от є тільки проєкт, але я хочу робити більш творчі зйомки. Але для них потрібно час, средства, бажання. І от якщо ми вже штовхнулися цієї теми, так от наскільки є засоби для того, аби ви зараз могли розвернутися отак от? Чи ви вже дісталися того рівня, коли ви можете робити все, що завгодно? І клієнти готові на це, і ще готові за це платити? Скажімо, 50 на 50, тому що є, ну, я в принципі к этому готова. У мене є можливість, у мене ніякі рамки там, основної роботи не сжимают, есть время, есть желание, есть возможности, но есть барьер от людей, они боятся. Если ты хочешь сделать красивые, интересные, качественные фотографии, это чаще всего вызов. Вызов самому себе, вызов другим людям. К сожалению, у большинства людей есть барьер, что они боятся хоть какой-то вызов делать. А ви працюєте тільки з людьми непрофесійними, чи моделі також фоткаєте? І професіональних моделей теж фоткаєте. Так вони також переживають, чи що? Бо професіональні, вони вже як привикли к камері, привикли к зйомкам. Тут вже більш спокійно. А коли ти береш чоловіка, який за свою життя раз або два тільки зустрічався з фотографом, то у них стрес. От я, до речі, відношусь до тих людей, котрих стрес, коли фоткаєшся, знаєте, у мене таке зразу обличчя. А на що ви фотографуєте? Ви, до речі, з собою принесли два фотоапарати. Да. Ну, один я знаю, як виглядає, але оце, наскільки він професійний, та давайте вже так меркантильний Павлик зговорив, скільки він коштує і що це за камера? Это камера Canon. Я его покупала, по-моему, года 3 назад в России, и он стоил на тот момент 46 тысяч рублей. За сколько времени? Это, по-моему, 25-26 где-то тысяч. То есть десь приблизно 1000 баксов? Ну, где-то так. Окей, як часто змінюєте собі апарати, тобто там оптику чи що змінюєте? У мене є 3 об'єктива, тобто це більш сучасний цифровий, і у мене є ще 3 совєтських об'єктива, точніше 2 совєтських об'єктива. Та ще на плівку фотку? Так, які використовувалися під пленку, я його взяла з того фотоапарату, взяла переходник і к своєму фотоапарату приміняю. На самом деле мне больше нравятся советские объективы. Классика. Да. Вот так вот. Ви поза камерою ми розмовляли про те, що мода вона циклічна, і от ми зачепили тему цю. Так от, можливо, повернеться знову на вашу думку. Як думаєте, повернеться фото на плівку? Вона і зараз вже є. Є люди, фотографи, які цінять іменно пленочну фотографію. Но с пленочными фотографиями тоже нужно уметь справляться.
Ну там немає просто багато варіантів кадрів. Ти фоткаєш, не можна обробляти. Ти, да, ти вже один раз фоткав. Да. Ну, багато разів, але все ж таки кадр обираєш через це. Да. І ще основний момент – це, що на сучасних фотоапаратах є автофокусировка, автовиставлення цвіту, тобто там все автоматично. Навіть на свій фотоапарат, коли я використовую середній об'єктив, мені приходиться все настраювати вручную. І тоді один кадр займає чуть більше часу, ніж вот просто нажимати щелк. Окей, слухайте, говорити, але давайте зробимо так. Я вважаю, що професійний фотограф може зробити так, що людина, котра ненавидить фотографуватися, може зробити хоча б одне нормальне фото. Ми можемо зробити так, що от я, саме та людина, от, зможете зробити мені якийсь кадр? Я не вдягнений на засотку. Я, до речі, не знаю, наскільки я тут вдягнений. Трохи більше, ніж за сотку. Але давайте зробимо. Можемо? Звісно, давайте. Можна. Виставляйте мене, тільки давайте в рамках того, щоб ми тут влазили у кадр. Тому що, давайте, окей. В принципі, можете присаджуватися. Якщо ви не проти, я вас візьму один цвіточок. От ззаді. Так, хочу всю студію беріть. Давайте. Я не знаю, чого від вас очікувати вже. Може, ви тут ще на секонд-хенд знайдете, я не знаю. Ще вдягнете мене. Ага, так. Окей. Хлопець з квітами? Я, до речі, не знаю. Ви знаєте, у нас воно стоїть, я навіть не знаю, це квіти, це не квіти, це щось з лісу. На самом деле, це зараз дуже красива фотографія, це через щось. Тобто, робити природну рамку. Рамку із цвітів, рамку із листів, навіть із звичайного листа бумаги просто. Якщо ти розворачуєш трубочку, це виходить вже цікава фотографія. Так. Так, що мені робити? Сначала просто расслабиться. Окей. Я посмотрю самые выигрышные ваши ракурсы, с какой... Добре, до речі, багато хто з людей знає свій бік правильний, фотографічний? Мало знають, но большинство догадываются. Короче, я вам підкажу оце. Тогда лучше с этой стороны уже сесть. Окей, давайте, давайте, це же імпровіз. Давайте так, окей. Отож, і дайте мені декілька порад, як сісти, як позувати. Я знаю, що потрібно розслабитись. Да, да. І желательно завжди опускати плечі. Тобто, ну, якщо я так сиджу, то вони мені вже максимум. Спина желательно, щоб була рівна. Завжди її вранюють. Во-первых, коли рівна спина, у тебе одразу з'являється статність, фігура. От якщо це у дівчинок. І якщо не вранюють спину, у них одразу і талія з'являється. І ноги чомусь становяться длиннее. Ну, от рівна спина рішає все. Окей. Так, руки немножко розслабляємо, щоб вони не були зажаті. Приопусти немножко подбородок. Подбородок немножко вниз и вперед. Вперед его. Чуть-чуть назад. Мене же видно, мій другий підборіддя? Конечно! Ништяк, я люблю його. Окей. Основное – это пытаться не зажиматься в кадре, потому что когда люди зажимаются чисто на психологическом уровне, у них руки всегда вот так вот находятся. Нужно расслабиться, руки расслабить тоже, не прижимать их сильно к телу, потому что это сразу все ухудшает. Окей, я максимально просто расслабленный, але спина не видно. Вот. Так. Немножко приехать. Голову в эту сторону. О, це суто дівоча тема. Окей, я думаю, що цього достатньо. Сідайте. Я що хочу сказати. Давайте наостанок щось побажати усім людям, хто, можливо, захоче прийняти участь у вашому проєкті, та загалом людям, котрі хочуть фотографувати чи фотографуватися, але не знають, з чого почати. Начніть з пошуку вдохновення. Це вирішує все. Когда у тебя в голове есть идея, ты можешь горы свернуть. Главное просто верить в себя. А для людей, которые хотят фотографироваться? Не бояться. Оце найголовніше. Ви ж знаєте, це золоте правило. Коли кажеш «не хвилюйся», усі ж перестають хвилюватися. Ну, звісно. Звичайно. Ми вам дякуємо, нехай у вас все виходить. Я сподіваюся, що ви знайдете ще хлопців, котрі зможете вдягнути за сотку, або навіть за 105. Можемо договоритися. Добре, ми вам дякуємо, нехай у вас все виходить.